сегодня великое свято, День незалежности. И тому мы проурочили збор підписів к святкуванню Дня Незалежності. На площі ім'я Леніна, в центрі городка, наш лунає стяг державний, дел червоно-білий. І ми, вольні люди, відчуваємо себе вольними. Вот перебудовы и всем уходят. А теперь надо... Так, особистый. Женихова у нас. 27-го День Незалежности. Хлеб раздаюсь. У вас дома есть хлеб? Ну, слава Богу. Хутка не буде, бо якщо підтримається у владі, і хліба не буде. Тому гони бачков сюди. Скажи, хай йдуть підписи. Что за акция? Збор підписів. Для чего? Получение кандидата в депутаты Палаты представников. Надо Пушкина вызвать. Все, великий дякую. Я вас единственное, потому что собирайте подписи. Так, снимите флаг. Ні, це стяг моєї партії. Зараз я тебе покажу документи, як у тебе не було більше ніяких підозрів і нічого. Так, це ось мій партійний квиток, це моє посвідчення, це мій паспорт країни. Що? Остатнє ви можете скласти скаргу і звернутися в округову виборчу комісію. Тільки я її підпорядковуюсь на сьогоднішній момент, 8 лет я тут сижу. Ви не маєте права. Коли підпис, коли ласка, давайте, підписуйтесь. Коли ні, то вибачайте. Я нічого не порушаю. Да. Во, пан, былий супрацовник Алло. органів ведає. Алло. Да. Полічите, можете кроки. Откуда, Ну, оттуда, так тут оттуда. Леонид Александрович просто подписи собирает. А ви Выбирает, думаєте? Палату представителей хочет. Кандидат у депутаты Палаты представников. Зарегистрированный. Да. Музыкальное сопровождение. Так, протягуйте. Ну, песни такие, нормальные, советские. Да. Вольний Білорусь. Просто ведет свою линию. Зарегистрирован, автор является членом инициативной группы громадян по сбору подписей. Потребует самовольного сервиса. І тут є керівник штабу, скажіть. Керівник ініціативної групи. Алкова воля. Кандидат, який пропонується кандидату у депутати Палати представників. Сам себя. Он выбирает, он кандидат в депутаты. Сам для себя собирает подписи. Нет, ведаете. Подожди. У нас собирать подписи можно, в зависимости только нельзя. 50 метров от райисполкома, 50 метров от ГУРУВД, суда, прокуратуры. Тут 50 метров есть. Все вымерено, хлопцы. Не хвалюйтесь.
Не, я ж не хвалю, если никак. Главное, чтобы все по закону. Не, ну во. Единственное, что здесь 50 метров, возможно, не будет до прокуратуры. Это спорное питание, которое вырішиться только в суде. Вы Я это не можете сказать, и я не могу сказать. Потому что я могу прокуратура... измерить данное Не, расстояние, вы можете и вы мерить перенесете откуда просто хотите. палатку. Чекайте. 50 метров Здание откуда? прокуратуры. Не, от Здание. прокуратури, от уходу, щоб я не перешкоджав людям. Тому що не йдіть у прокуратуру, наприклад, я вам показую. Йдіть у прокуратуру. Хоче оборони у Лукашенівської влади. А тут справді червоно-білий стяг, і він розгубиться. Йти в прокуратуру чи до мене. Ось вони заборонили. Занимайтесь сборницей. Померили метры? Тут 55. А ви хто, вибачте, пані? Оттуда А підписатися, пані, за будущее України. А Я уже отдала свой голос. кому? отдала. Не дай Бог. Скажите, пожалуйста, объяснение дадите? Нет, я тут не, меня вынимает. Можно складать протокол? Я давай. Не протокол, а именно просто объяснение. Не, я не буду. Это другого